У команді смілянських свічкарів насичено і результативно проходить кожен тиждень зими, розповіла організатор цього імпровізованого волонтерського цеху Тетяна Доценко. Регулярно вони відправляють партії своєї продукції, щоб зігріти воїнів. Передали разом із головою благодійного фонду «Будуємо разом» Оксаною Самбурською і «Новою поштою». Крайній раз свічки доставив на передову Євгеній Крапивний волонтер-капелан, який від своєї команди повіз нашим захисникам продукти харчування. Навзаєм від військових він передав свічкарям і всім, хто долучається до допомоги, щиру вдячність за свічки, які їм особливо зараз необхідні. Також надсилають воїни і свої відеовідгуки. Прийшло взагалі 6 коробок. От. Це одна, ми її вже частково відкрили. От такі свічки. Свічки високої якості. От, дуже хороша кількість парафіну і умірена кількість картону. Ну, в принципі, як по стандарту, того все супер. От, ще є такі розпалювачі. От, є такі серветочки. Ну, ці серветочки ми будемо використовувати для буржуйки. У нас є спеціальні маленькі буржуйки. От, і ми туди можемо ставити свічечки, от, а можемо закидати отакі штуки і нагрівати буржуйку за рахунок цих серветок. Хочу висловити величезну подяку від імені всіх своїх побратимів, бійців 71-ї окремої єгерської бригади, вам і всім тим людям, які приєднались до виготовлення свічечок, за вашу працю, за ваш вклад в нашу спільну справу, за ваші труди. Дуже вам дякую. Тепер нам буде тепліше. Слава Україні! Україна понад усе! Разом до перемоги! У народі кажуть, з миру по нитці бідному сорочка. Так кожна наша баночка, картон, парафін, віск, гривня чи пара рук дуже цінні, наголошує Тетяна Доценко. Закликає смілян активніше приєднуватися до їх цеху свічкарів. Потрібна практична допомога. По 2-3 години на день. Просять також поділитися електроплитами на кілька днів. Бо цього тижня крутити баночки не будуть, а будуть заливати свічки, ватні диски і кульки з туалетного паперу та яєчні лотки для виготовлення потрібних воїнам розпалювачів. Їхніх плиток не вистачає. А це не такий швидкий процес, а потрібно дуже швидко. Захисники потребують тепла вже тепер. Баночки. Це чайники, які принесли. Тепер нам треба електроплитки до цих чайників, бо чайників принесли більше і, звичайно, тоді швидше буде. Це все. Цех свічкарів працює у приміщенні школи розвитку особистості. За адресою бульвар Графа Бобринського, 2, будинок побуту, 4-й поверх, кабінет 405. Хто не має змоги допомагати своєю працею безпосередньо, може перераховувати кошти на закупівлю парафіну. Номер картки 53 75 41 12 12 46 01 20. Долучаємося. Так ми з вами усі разом робимо свій внесок у наближення перемоги і підтримку наших захисників. Приходьте, допомагайте. Робимо разом добру справу. Хай нашим хлопцям там буде тепло і більше їм сили буде для перемоги.